З нами на зв'язку міський голова Одеси Геннадій Труханов. Пане Геннадію, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, про поточну ситуацію станом от на зараз, на ці хвилини. Чи було щось нове, чи спокійно, і що з об'єктами влучання? Чи можемо ми про них говорити вже? Доброго дня, Україна. Дуже вдячна вам за можливість сьогодні поспілкуватись. Дійсно, сьогодні окупанти, агресори нанесли ракетний удар по Одесі, по об'єктам критичної інфраструктури. Дійсно, дим, дійсно, пожежа. Я дуже вдячний сьогодні, насамперед, дуже вдячний Збройним силам України, нашим бійцям. Але сьогодні в Одесі ще, на щастя, не йдуть бої, і сьогодні рятувальники виконують свої обов'язки, героїчні рятувальники. В Одесі, к щастю, немає пострадавших, я маю в виду, що не пострадали люди, пострадали дома, вибиті стекла. Я тільки що приїхав з місця подій, нанесення цього ракетного удару окупантами. Пообщався з людьми, ми окажемо всю необхідну допомогу тим, хто пострадав, дома, ті, які пострадали. Ситуація в цілому контролюємо на даний час. Ви сказали про постраждалі будинки. Це цивільна інфраструктура, я так розумію? Так, це цивільна інфраструктура, це дома, квартири, будинках наших мешканців, одеситів. Також приватні будинки, частні дома, знесли криші, постраждали криші від осколків, розбита черепиця, розбита кровля. Тому сьогодні комунальна служба вже там, вже на місці, ми оказуємо допомогу місцевим жителям. А збитки вже підраховували, чи, можливо, попередня якась інформація, вартість і так далі? Ні, ще не підраховували збитки, тобто йдуть роботи, тому це рано. Так, Геннадій Леонідович, скажіть, будь ласка, як відреагували, власне, люди у місті? Тому що наш кореспондент з Одеси повідомляв, що спостерігався такі певні черги на заправках. Чому так і чи були якісь черги і паніка на інших напрямках якихось соціальних об'єктів? Кстати, я був у місті з початку цього нападу. Я не бачив там якихось таких черг на заправочних станціях, але дійсно люди переживають о том, що поскольку нанесен удар по об'єктам критичної інфраструктури, я, согласно всіх інструкцій, не буду коментувати, куди і як попали ракети, але переживання є, тому що може бути нехватка топлива, по мнению людей, так вони себе. Я хочу всіх успокоїти. Мы контролируем ситуацию, попросил бы без паники относиться. Это, конечно, что касается одесситов, они уже дали свою оценку действиям этих агрессоров, оккупантов. Видим, что это бесчеловечные отношения к нашему народу и к нашей стране. Ще одне питання, дивіться, до вас важливе. Ми бачимо певну активізацію на Придністровському напрямку, йде передислокація військ так званої ПМР. Як ви оцінюєте зараз ризики наступу ворога з цього напрямку? Ви знаєте, якщо є у них сили, підрозділення в Придністрові, в непризнаній республіці, то, звісно, вони будуть рано чи пізно їх використовувати. В якому напрямку, це складно сказати, але загроза, звісно, така є. Наші збройні сили це знають, вони відпрацьовують цей напрямок. Я думаю, що ми готові до будь-яких подій і дати такий відпір, рішучий відпір агресору. Але така загроза залишається, ми про неї знаємо і готуємося. Це найважливіше. Про те, що військові, ви про це знаєте і ви до цього готуєтесь. Дуже дякую вам за увімкнення. Я вам бажаю миру та спокою на одеському напрямку.